До свого завершення підходить 77-й театральний сезон. Він був насичений новими жанровими формами, ризиками та улюбленими постановками. Розпочався рік прем'єрною виставою «Дорогой товариш Бок». Цю виставу з задоволенням грають актори, цю виставу з задоволенням сприймають глядачі, тобто отаке гарне і дуже цікаве дитя у нас народилось. Цей рік помітно відрізнявся від попередніх сезонів. Карантин, локдаун та пандемія істотно вплинули на роботу творчого колективу. Однак за цей час вони дійшли висновку – вакцинуємо мистецтвом. Ми зробили такий проєкт в підтримку колективів, творчих колективів, які, в період пандемії і карантину не мали змоги виходити на глядача. І для того, щоб їх якось підтримати, для того, щоб глядач згадав про багато творчих колективів, великих, маленьких, ми запрошували їх на театральну вітальню. Однак вірус не зміг побороти жагу до мистецтва, тож на сцені театру продовжували оживати історії, а колектив проводив активну роботу не тільки вдома, але й в інших містах. Кілька план у нас був, незважаючи на те, що ми 50% сьогодні у нас глядача тільки, ми свій план зробили на 100%. Ми в листопаді чи в лютому, я путаю? В листопаді. Незважаючи на дуже жорсткі ці карантинні умови, ми їздили в Хмельницький на фестиваль з моновиставою «Жінка в стилі джаз» і теж приймали активну участь в цьому фестивалі. У грудні театр випустив незвичну за своїм форматом прем'єру – музично-поетичний перформанс «Банзай» або «Мистецтво крокувати». Постановка репрезентувала унікальний жанр – твори для читців у музичному супровіді. Такий вид рідко звучить на українській сцені, а тим паче майже не об'єднується в єдине дійство. Для драматичного театру така вистава стала справжнім ризиком, адже розрахована не на кожного глядача. Доречним є інше, а саме наскрізні лінії, яким тематичні наскрізні лінії, яким які проходять через кожну поезію, яка звучить. А звучать тексти видатних українців Богдана Ігоря Антонича, Михайла Семенка, представника Розстрільного відродження. Насичений сезон був театральними новинками. У грудні відбувся рестарт вистави «Смішні гроші». Організоване дійство «Зимовий вернісаж» або «Казка для дорослих». Замість новорічної постановки для дітей було організовано святковий квест. У травні відбулась фактично прем'єра – відновлене одруження, яким, в принципі, і завершується сезон. Відновлення вистави – це надзвичайно складний процес, тому що ти, як режисер, змінив своє бачення, актори, ті, які грали, змінили своє бачення щодо життя. От і коли ми оновлюємо виставу, фактично вона не просто оновлюється, вона по-іншому грається. Попри пандемії і негаразди, театру бути. Тому на досягнутому колектив не зупиняється і має чимало планів на найближче майбутнє. Ми зараз говоримо і про те, щоб і деякі дитячі вистави винести на вулицю. У нас з Петром така мрія була, і ми минулий сезон облазили і весь парк, і оту ракушку, стару танцювальну, старий майданчик, так? От там ідеально зіграти шоу «Маз Гоон» і «Вія». І от зараз ми шукаємо і сподіваємося, що відкриватися ми будемо виставами «Просто неба». Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.